tutarsız mı? Сегодня мы традиционно уже, по-моему, четвертый раз вот этот флаг раскрываем здесь на Хрещатике и шествием проходим до Майдана, где будет проведен митинг. Митинг, естественно, будет ко дню флага посвящен и вопросам деоккупации Крыма. Для нас це символ боротьби за відновлення територіальної цілісності України, за повернення Криму, за відновлення суверенітету. Сьогодні багато яких країн, коли бачать кримсько-татарський прапор, одразу асоціації власне з Кримом і з Україною. Одразу, це правда. Червня 1991 року рішенням другого Курултая прапор був визнаний як національний. 29 серпня 2010 року на третій сесії 5-го Курултаю було вирішено визначати день національного прапору 26 червня у день відкриття другого Курултаю. Сьогодні ми зібрались разом, щоб гордо підняти стяг кримсько-татарського народу, підтримати наших співвітчизників у окупованому Криму, які зберігають власну гідність, та продемонструвати нашу єдність. Сьогодні ви на центральній площі Києва, на Майдані Незалежності, бачите флаг розмірами 3 на 4,5 метра. Этот флаг путешествовал в течение 9 месяцев по всему миру. Он побывал на 4 континентах и побывал в 28 странах. В каждой стране этот флаг был развернут. Он объединял крымско-татарские, украинские диаспоры. Проходила солидарность и крымских татар с украинским народом.